Ось його вона, золота стружечка. Оцей корінний кинув стружку, бо від цього корінного маститься в нас ось цей шатун, який застукав. Це да, невеличкий ремонт. О, все забрав. Блін, думав, буде небагато запчастин, а вийшло трохи запчастин. Одна навіть лишня. Не планував я її міняти. Головка чекає збиратися. Тут у нас прокладка ГБЦ, холодильник ЄГР, вижимний і теплообмінник, масляний радіатор. Масляний насос по П'єрбургу. Новий колінвал. І тут ще багато запчастин. Що, зробимо розпаковку зараз, чи потім будемо поступово це все робити? Вакуумний насос. Ситуація. Дивіться. Перше, що хочу показати, це в нас впускні нові клапанці. ТРВ. По ТРВ. Так. Це ось беушний випускний клапан. А це такий, який він був. Нормально? Дивіться, беушка майже як новий. У нього лише слід залишився від того, що він працював. Ну, це я вам показую просто, як я підготовлюю клапана до роботи. Ситуація в іншому. За направляйки вам тоді казав, подумаю, не подумаю. Коротше, я їх не замовив, а даремно. Ось прийшли нові клапана. Все вимито, все чисто. Тут такий зазорчик, а десь я тут нащупував. Ось, дивіться. Коротше, клапана під заміну. Направляйки. Так само і з випуском. Так, це в нас перший, він був ось тут. Дивіться. Коротше, виходить, що витирати масло з клапана, воно показує, але не наскільки. Ідеально покаже, коли у вас все чисто сухо, тобто направляюча всередині вимита, чиста, і вимитий чистий клапан. Тоді показує чітко у нас, чи є люфт, чи нема люфта. Я замовив направляйки, будуть трішки пізніше, поки займаємося блоком. Блок. Кенблок, такий є гонщик. Чи здається, він загинув вже. Коротше, наш блок, це я пройшовся 2 рази. Як бачимо, дивіться, де гарно бере. По краях, а всередині отак у круг гільз не бере. Блок трішки просаджений, потрібно це все виправити. Будемо блочок зараз чухати, займатися фізкультурою. Ось дивіться, бачите? Тут бере з краю, а тут не бере. Це все потрібно вирівняти, щоб у нас все було щільненько і гарно прилягала прокладочка. Тоді у нас буде все файно працювати. Спробуємо зробити в цьому відео одну штучку. Спробуємо. Ну не обіцяю. Багато хто з вас запитує, скільки коштує робота, ремонт автомобіля двигуна. Ну, давайте ми спробуємо на цьому двигуні це вияснити. Я вам буду показувати запчастини, які встановлю на даний двигун, і спробую знайти в інтернеті їхню середню ціну на ці запчастини, які я ставлю на цей двигун. Ну і відповідно в кінці роботи. І дізнаємося, скільки коштує ремонт двигуна на комерційний транспорт в Україні. Це в нас по роботі, скажімо так, буде як капіталка, так як двигун повністю розібраний. Мені треба все його зібрати. Ну, я ще це заміню. Оце я не знімав, так? Плюс потрібно помити поршня, почистити, на капіталці цього робити не потрібно. По роботі як капіталка, по запчастинам майже як капіталка.
тому що поршня залишаються старі, блок не точиться, а вал у нас новий. Я думаю, він компенсує всі поршня. Вал новий, тому що на тому валу тріщини на тій шийці, де яка заступана. Отже, спробуємо зробити в цьому відео таку процедуру. Скільки що коштує? Скільки коштує ремонт двигуна на комерційний бусик в Україні? Отак і назвемо це відео. Готуємося до встановлення колінвалу. Колінвал новий, по оригіналу, Рено. Колінвал у нас Рено оригінал, новенький. Вкладиші корінні по гліко. Шайби розбігу, стандарт по гліко. Так, вкидаємо в блок. З прорізю не забуваємося, в бугеля звичайно. Також відразу встановлюємо новий підшипник колінвала по саксу. Який зазор маємо між новим оригінальним колінвалом і новими неоригінальними вкладишами гліко, але вкладиші доволі якісного виробника. По стандарту. Так, дивимося. 0.063. Ну, майже. У нас тут 0.050. Майже ось такий зазорчик. В принципі, що я можу сказати, зазорчик непоганий. Пізніше ще перевіримо між шатунною шийкою і шатунним вкладишем. Обтягуємо вала. Вал обтягнутий і на місці, і гарно у нас крутиться. Все добрі. Поки ми з ним гралися, приїхали направляючі по фреції. Міняємо направляйки. Направляйки нові на місці стоять. Дивіться. Бомба. Я їм нічого не робив. Тільки з тієї сторони, де забивав, трошки метал все-таки вжався. Бомба. Гляньте. Мінімальний люфточок. Фреція. Бомба піде. Ці клапанці. Це новий в нас клапан. Ось у нас п'ятий. 1, 2, 3, 4, 5. Опа. Дивіться. Випуск. Чуть-чуть. Як на випуск, якраз добре. Чуть-чуть. Люкс. Притираємо. Перед притіркою вирішив трішки прошарошити сідла. Так як бачу, трошки заширені фаски. Потрібно їх зменшити, щоб було все файно. Щоб було все файненько. О, люкс. Все зроблено, традиційний кадр. От така ляпота, все помите, пришарошене, притерте. Погляньте. Погляньте, які фасочки. На клапанах, на випуску трішки ширші, на впуску трішки вущі. От так. Можна збирати. Мастимо стержні клапанів маслом і збираємо. Так, наш старий шатун потрібно замінити. 803 грами. Приїхав новий беушний шатун. Отут я вже еліпс перевірив, там все добре. Потрібно ще вага. 799, 4 грами. Ні, 8. 8, 9. Коротше, нас 800. Нас цілком влаштовує його вага. Нічого не будемо ні пиляти, нічого робити. Бачите, це брат, а це сестра. Тут Q, а тут В. Нове кільце, старе кільце. Видно різницю. Тут у нас 0,85, тут 0,95. Ну, вже більш нема куди. У нас останній ремонт. Тільки так. Друге компресійне. 0,45 там і там. Поршеньки я підготовив, вимив. Виглядають файненько. Кільця ставимо по фірмі Мале. Вкладиші шатунні по фірмі Глюко. Вкладиші у нас різні, і верхній, і нижній. Тут є різниця, бачите? І тут є різниця. Давай, побий. Цей вкладиш
вкладиш у нас має надпис спутер. Спутер це розпилення. Це процес виготовлення цього вкладиша. Трошки відрізняється від цього. І цей вкладиш спутер ми ставимо сюди. Сюди ставимо звичайно. Так, зазор між вкладишем шатунним і коліновалом. 63 тисячник у нас виходить. 6 соток. Приблизно такий зазор, бо 5 соток трошки не дотягує. 6 соток зазорчик. Ну, в принципі, нормально, ну, хотілося б, щоб було 5 соточок. Все на місці, пробуємо, прокручуємо. Погляньте, яка краса. Легенько крутиться. Все добре. Так, все готове для встановлення масляного насосу і можна закривати піддончик. Комплект ланцюга по оригіналу. Рено. Масляний насос у нас П'єрбург. Новенький буде масляний насос. Воно він лежить. Зараз все готуємо і встановлюємо. Масляний забірник вимив. Вимили, все файно вийшло у нас. Кільце замінив, так як старе кільце вже сохло і було в рівень з пластиком. Все, помастив літольчиком, щоб легше ставало. І ставив на місце. Буду ставити піддон. Питання до французів. Чи до вас? Ну, в принципі, до вас питання. Скільки залишається мастила в даному піддоні з цією пробкою? Ну, от так приблизно у нас піддон стоїть на автомобілі. Отако. Я думаю, грам 300 це точно залишається старого масла. Чому не поробити якісь отвори? Чи якось, не знаю, якось зробити так, щоб це масло старе все витікало. Хто має змогу, напишіть французам скаргу на оцю пробку. Прокладка ГБЦ нова, звичайно, беушну ставити не можна. Болти ГБЦ нові. Все в нас по елрінгу. Затяжку головки робимо ось таким методом. 5 ньютон, 30 ньютон і 300 градусів до ворота. Відразу кажу, що 300 градусів я зараз не зроблю. Буду робити 2 рази по 150. Ну і, звісно, робимо ось так. Опа. Хай він гарненько стікає. Болти мають бути жирненькі і помащені. Правильно? Попадає на нижню чи не попадає? Попадає щось там, ми додамо. Нам не шкода. Куцу, блін. Ну то вперти. Блок обезжирюємо. Погляньте, який в мене вийшов файний блок. Чітко, буде бомбочка. Бомба-петарда. Прокладочку я отак мащу герметиком і ставимо на місце. Ви її не попутаєте. Я так думаю, для орієнтації. Ось масляний канал. І ось масляний канал. Так, раз. Два. Все. Файненько, Головку обезжирюємо і встановлюємо. Так, цікаво. Перший раз протягнув я 6 ньютон, так як ключик з 6, а не з 5, я думаю, то не страшно. Другий раз протягнув 30 ньютон, так як написано. Цікаво. Бля, цікаво. Хас. Підуть ще болтики центральні перші чи не підуть, дивіться. Ха. Ну, зараз вже не кльоцне. Так воно завжди. Потрібно не зупинятись. Дивіться, як ще скільки йде. От так от, хлопці. Перевіряйте. Дивіться, як гарно йде. Це тільки ці можуть не піти. Бо вони останні були. О, і ці теж, бачите. Це кручу двигуна, і там вон по радіо розказують,
має бути інаугурація Трампа. А залишилось пару хвилин до прямої речі. І кажуть, що він витратив $200 мільйонів на організацію інаугурації своєї. 200 лямів баксів на організацію свята. Я хірею, блядь. Дуріють люди, ні? Я думаю, що в Америці також є багато проблем, куди можна було б ці кошти подіти. Але ті люди думають по-іншому. Так, 30 ньютон зробили. І робимо 2 рази по 150, так як 300 я не зроблю. Обтягуємо. У нас все готове до встановлення ланцюга приводу розпредвалів. ГРМ. Комплект маємо по оригіналу. В комплекті 2 лижі, зірочка ланцюг, ще одна зірочка, натяжник і болти. Фіксатор вкручений, ланцюг весь на місці. Ставимо фіксатор розпредвалів. Опа! Люкс. До речі, натяжник скільки в нас вийшов? Мені здається, я заміряв, як розбирав, чи не заміряв, не пам'ятаю. Заміряю. 7 і 8. 7 мм 8 десяток. Яких 7? 8 мм і 8 десяток. На новому ланцюгу. Сальник колінвала передній. У нас по елрингу. Встановлюємо кришку і встановлюємо кришку на місце. Помпа нова 24-го року випуску. По СКФ. Так, питання в мене до шківа колінвала. Шкода, звісно, що я його вже помив. Він ось тут був весь ржавий. На кришці також тут була ржавчина. Коли я його мив, зсередини витікало багато ржавчини. І він... зараз. Він стукає. Не знаю, що з ним робити. Замовляти чи ставити? Нехай їздить. А потім, як вже конкретно застукає, тоді замінить. Там його міняти, в принципі, не важко. І дивіться, як він ось тут втопився, а тут виступає. Видно? Коротше, поки ставимо, а там будемо бачити. Так, ставимо колектор. У нас прокладки під колектор Елрінг. Прокладка під заслонку декомпресійну по оригіналу. Прокладка термостата Елрінг. Масляний радіатор, або, як в народі кажуть, теплообмінник. У нас по Нісенсу. В комплекті маємо комплект прокладок на весь корпус. Тобто сюди, де теплообмінник прикручується, сюди і сюди. Корпус масляного фільтра і теплообмінника потрібно гарно вимити, так як двигун був застуканий. І тут багато може бути стружки. Раз. Друге, по тій же ж причині міняється теплообмінник. Бо старий ви ніяк не вимиєте нормально від залишків продуктів клапана і колінвала. Де ще болтик сховався? Ладно. Так що отак. Зараз перепаковуємо і встановлюємо. Клапан ЄГР і його переходна сопілка, назвемо її так. Так, тут помили. Чистенько, сажі нема, клапан помитий. І їхні прокладки в нас по оригіналу. Одна під клапан сюди, інша йде у нас сюди між сопілкою і головкою. Прокладка вакуумного насоса в нас буде по оригіналу. До речі, тільки оригінал робить ось такі чудові прокладки, метал прорезиняний. Ні один виробник прокладок, ні одної марки автомобіля не робить таких прокладок, як робить це Renault. І прокладка трубки ЄГР. Також маємо новий холодильник ЄГР, вихлопних газів. Міняємо по тій причині, що у нас на цьому
Ось тут розбитий вал, як бачимо, тут цікли гази, а тут розбито у нас. Тут усе ціленьке. Одне з моїх найбільших фіаско. Двигун ось в такому стані. Так. Знаєте, що я знайшов на полці? Тільки що брав прокладочки сюди на ЄГР, на клапан. Що я знайшов на полці? А ну, 3, 2, 1. Опа! Що це таке? Сальники клапанів. Як вам? Такого ще не було. Це вперше. Це зальот. Зальот? Зараз розбираємо і надіваємо сальники клапанів. Ну, звісно, головку знімати не буду, буду все це робити на місці. Але... А сальників то нема. Погляньте. Сальника немає. Ярик не поставив сальника. Ну то Ярик, блядь. Сальники клапанів по Елрінгу. Кольцо ТНВД у нас по оригіналу. І прокладки ЄГР. Оригінал, фає, оригінал. Це у нас прокладочки йдуть сюди. Так, далі в нас йде прокладка випускного колектора по Елрінгу і прокладка турбіни по Елрінгу. Так, залишилось у нас зовсім трішки запчастин. Це у нас прокладочки під сапун, клапанну кришку, хто як називає. Шайби форсуночні я вже поставив, були по Елрінгу. Кільце в патрубок, ось таке товстенне по джусі. Штопорне кільце в патрубок. Тут же де стоїть оце кільце резинове. По оригіналу, бо таке розсипалося, зовсім перетерлося. Сальники в напівося, лівий і правий по оригіналу. І отакі свічки підігріву антифризу Іскра. Все, здається, по запчастинам в мене поки то все. Двигун має такий вигляд, все зібрано. Ще, до речі, ремонтувався генератор. Як бачите, він як новий, тут мінялася муфта. І, я так думаю, і підшипники мінялися. Де воно ще робилося і скільки коштує, я не знаю. Ремонтувався також стартер. Перебирався, що там робили, також не знаю. Ну, тут знаю, що муфта, бо видно, що новий, по відчуттям, нові підшипники. Що там, щітки мінялись, не мінялись, цього вам не скажу. Ось такий двигунець виходить. Вже практично він все на вильоті. Зараз ставимо цю клапанну кришку з сапуна, хто як називає. Ще якісь трубочки, шмубочки і виїжджаємо на встановлення. А, ще є. Сальник клінвала задній по Елрінгу. Так, і вижимний підшипник Сакс на щеплення. Все, а це вже все буде, всі запчастини. Хто міняє свічки підігріву антифризу, не лінуйтеся прочистити різьбу гарненько. Гарно почистити, щоб вона була чиста і гарна. Свічки самі я мащу не антипригарною пастою, а ось такою. Різьбу гарно мащу, все. Щоб аж виступало тут зверху. Ось тут. Зараз ми тут ще зверху почистимо. Ось так буде краще. Ось так це виглядає. Запакували різьбу, законсервували. Все. Люкс. Ось так виглядає вона там всередині. 4 свічки гарно підігрівають антифриз. Ну а у мене тим часом двигун готовий майже, за винятком декількох ситуацій. Ситуація номер 1. Ось тут має стояти отакий клапан з трубочкою сюди. Не можу знайти. Бо ось це під'єднується до нього також. Ось бачите, ця йде трубка на цей клапан сюди. Далі. Це основна проблема. Десь шукаю, десь він сховався, не знаю. І в нас ось ще є актуатор, трубка. Десь ще один клапан.
Цей точно стоїть тут. Я так там ось прикинув, але він тут, так як в нас ось йде трубочки йдуть ось так. Получається, у нас вакуумний. Іде на ресівер, іде сюди, іде сюди. Це куди йде, не знаю. Має бути ще клапан десь. Де він? Не знаю, отака. Так. Цей бере з ресівера і йде туди. Шукаємо клапана. Пройшло, напевно, годинка, може і більше. Знайшов. В такому місці, де його навіть і не мало б бути. Але є. Ставимо і відправляємося в дорогу. Ча-ча, двигун уже на місці. Але в мене є фокус один. Один фокус. Фокус називається ось цей патрубочок, який потрібно ставити разом з двигуном. І я його не поставив. Отака історія. Зараз знімаємо назад двигуна, але не повністю. Попробую тако його відвести сюди. Получиться, не получиться, будемо зараз пробувати. Так, шановні, я приготувався до першого пуску. Все, здається, встановив. Єдине, що в нас не зв'язаний витратомір повітря з двигуном. Двигун може запускатися і глохнути. Здається, все під'єднав. Зараз прокачуємо паливо і будемо пробувати запускати. Вже пішла солярочка, але з повітрям солярка. Побачимо зараз. Ну це в принципі і так. По-другому не буде ніяк, тільки так. Чому? Тому що нема зв'язку у нас. Не буде працювати. Потрібно все зібрати, тоді він тільки запуститься і буде працювати. Прокачується швидко, Все, пробуємо збирати передню частину автомобіля і запускаємо ще раз. Ну що ж, шановні, прогріваємо. На одометрі маємо 323 тисячі. Я вас трішки обманув, спілкувався з власником. Власник каже, що після купівлі проїхав більше 100 тисяч. Хон прекрасно зберігся, а вкладиші, як бачимо, не знаю. Тепер мене беруть сумніви. Чи то вкладиші були залишені рідні, ну більше всього, що рідні, хто їх не міняв. За 100 тисяч, я думаю, такого складиша не трапиться. Чомусь вирішили попередні майстри зекономити на вкладишах. Ну, це моє припущення. Як там насправді, важко сказати. Ну, думаю, що так і є. До запчастин додавалось ще фільтр масляний, вам не показував, і масло. 9 літрів масла 5В30 Кастрола. От така приблизно ціна ремонту двигуна на комерційний бусик. Я думаю, це не дешево там вийшло. Зараз десь тут, мабуть, буде загальна сума цього всього. Ну і плюс робота. Прогріваємо, спостерігаємо. Вам дякую, що дивилися. Підтримайте вподобайкою, підпискою, хто не підписаний. Діліться з друзями. Ну і, звісно, бережіть один одного
і допомагайте Збройним силам України. Всім пока, удачі! Далеко бусик не від'їхав. Коротше, там підкапував антифриз по хомуту. Як те усував, зняв цього патрубка. Дивлюся, масла багато. Свіжого масла. Вимив, погазували. Знову з'явилося масло. Масло свіже, як бачите. Так. Зняв цього. Тут також, дивіться, геть свіже масло. Біжить. Що робив? Перевірив мембрану. Мембрана ціла. Зняв цього патрубка, який йде від мембрани до патрубка після повітряного фільтра, встановив прозору шлангу, газував. Шланга сухенька. Тобто сапун не кидає, сапун у нас відпадає. І після цих моментів оце знову тут з'явилося масло. Знову з'явилося масло. Де може взятися? Це тільки з турбін. Турбіни пробував на люфти, люфтів не було. Було там все добре. Можливо те, що власник їхав на застуканому двигуні 15 км. Чи могли за цей час вийти з ладу турбіни, а? І таке зробити, таку підставу мені? Не знаю, важко сказати, але така ситуація. Чекаємо власника, все покажемо, об'яснимо і, мабуть, буду знімати турбіни. А що робити? Тільки так. Ой, блін, така ситуація буває, хлопці. Наче все добре, але не все. Це другий раз, ось тільки що масло накапало. Коротше, автомобіль працював хвилин 15, газував я так до 3000 і масло було, це набралося масла. Так, патрубки вимив, сухо. Тут у нас, тут маленький потік, сухо. Ставимо, запускаємо, виїжджаємо, прогріваємо. Так, тут чисто, прибрали. Десь приблизно хвилин 10 я газував, від 2 до 3000 на холостих працював двигун. Градусів 70 ось масло нагрілося. Знімай. 10 хвилин роботи двигуна. Отак. Як на мене, це дуже багато. Так, і знімаємо з цієї сторони. Знову є. Так, щойно був останній експеримент. Зняв з сапуна взагалі трубку, на цьому патрубку там заглушив, сапун був відкритий. Як бачимо, наплювало на стінку і там трохи масла є, настікало. Отже, з сапуна трохи летить. Просто летить. А коли працює турбіна, то я вам скажу, там воно нормально, виходить, тягне його. Хоча, можливо, коли працює турбіна, вона створює розрідження і мембрана закривається. Можливо, і такий варіант. А так може вона і не закриватися. Коротше, зараз знімаю патрубки і дивимося, що там. Якщо там все ж таки є масло, то знімаємо турбіни. Це сьогодні в нас вже ранок, наступного дня. Автомобіль ніч стояв, там все постікало з патрубки, я знову все вимив. І такий останній експеримент. Вчора телефонував до знайомого моториста для консультації, бо такого в мене ще не було. Він позвонив ще до одного і, в принципі, ми дійшли спільної думки такої. Оце перевірить і якщо є, то це турбіни 100% по причині того, що власник їхав на застуканому двигуні приблизно 15 км. В маслі була пилюка металева,
Ця пилюка йшла в турбіну. Там в турбіні між валом і втулками досить маленькі зазори. І воно там могло наробити біди. По тій причині, що турбіни у нас крутяться досить швидко, швидко. Багато обертів, приблизно там 30 тисяч. От така історія. Зараз подивимося, що до нас з маслом. І так, знімаємо. Є масло, хлопці. Зараз знімаємо, там дивимося. Так, ну і зараз тут, якщо буде свіже масло, то воно є. Все. Я думаю, що можна знімати турбіни, да? Що ви скажете? Можна знімати сміливо турбіни. Типа отак тобі що хтось ще скаже, блін. Алло, підписаний, бігом ми на клавіатурі набирайте надписи. Які? Ну які? Китайські які, іерогліфи, блядь. Одну турбіну вже зняв, знімаю цю, дивіться, відкрутив ось тут. Тупо біжить масло. Тупо біжить масло. Це капець. Все, турбінки зняв. 90% робіт проводиться знизу. Зверху там зовсім трішки. В основному знизу все робиться. Ну і я їх тоді щупав і зараз щупаю. Я не знаю. Ну, ніфіга я тут такого не бачу. До цієї турбінки добрався звідти. Дивіться, такий люфток невеликий. Думаю, що це невеликий люфток. В принципі, наче крутиться нормально, поздовжнього люфта, здається, немає. Хір я знаю. Що за історія така цікава з цими турбінами? Я не знаю, чи з чим. Буде смішно, якщо це клапан. Масловідділювач. Коротше, але перевіримо турбінки на всякий випадок, будемо знати. Шановні, приїхали турбінки з ремонту. Дивіться, які вони гарні. Навіть номерок ставлять якийсь свій 4585-1. І тут був, ну цікаво, такий самий чи ні. 4585-2. Так. Зробили, відремонтували. Тут, дивлюся, замінили у нас фірточку. Коротше, не ремонтували, як сказав власник, на 27 тисяч. Чи 23, чи 27. Дофігіще. Все. Можна ставити на місце, запускати і пробувати, що воно нам покаже. Сказали, що були пошкоджені вали, втулки. Я думаю, все-таки це була стружка, пошкодила їх. Ну що ж, збираємо і пробуємо. Хлопці, газував, і що ми бачимо? Немає, просто потний патрубок. Все добре. Ремонт турбін допоміг.